Ну, власне, в нас такого рішення на рівні політичної ради і президії партії, те, що ми перейшли в опозицію, немає, як і немає того рішення, що ми підтримуємо владу на сьогоднішній день. Але є рішення політичної ради партії і президії перед тим, щодо вимоги до всіх депутатів різних рівнів, які є членами аграрної партії, вийти із провладних фракцій. Ті люди, які не вийшли із провладних фракцій, їхні питання будуть розглядатися наступною політичною радою партії із ймовірним виключенням із рядів членів аграрної партії. В тому числі це стосується і двох народних депутатів. Було рішення політичної ради партії щодо вимоги вийти. Була точка зору двох народних депутатів, але я би не назвав це конфліктом, це, мабуть, нормальні процеси. І мені прикро, тому що, будучи членом політичної ради партії із з'їзду від грудня минулого року, Олександр Борисович жодного разу на засідання політичної ради партії не прийшов. І якраз і на те засідання, на якому розглядалося дане питання. Тому варто було прийти на засідання політичної ради партії. Я хочу нагадати, що у нас 114 членів політичної ради партії, які представляють всі регіони України, і висловити свою точку зору. І, можливо, політична рада не прийняла б того рішення, яке вона прийняла на той період часу. Можливо, документ виглядав в іншому вигляді. Тому, власне, звинувачувати голову партії у вождизмі в даному випадку, коли рішення пройшло через президію, а потім через політичну раду партії, і обидва народні депутати не з'явилися на засідання політичної ради партії, ну, що ж я можу тут коментувати?